дичайшее левацтво в Польше. И то, что они демонструем, вырабаем, и их цава идея, то натуральный психиатрик, то psychiatry. Может, где бы их левацкое доводство, их зажунт знайдовал, чем в Польше, может, они такими клоунами и не выглядали, и психиатрично неадекватными, и логичнее выкулине пасуёнцы в своих идеовых программах, хаслах и решта. Она или то в Европе выбудована, то левацкое шмечи, то и выглянда, то клоунский. Ну и где бы они имели своих аналитиков там в Центральной Европе, коммунистичной, левацкой, там где их шталцом, где бы они учили маркетингово рынок политичный в Польше, они бы видели, как те их хоже идеи достосовывать до реалий польских, которые сам барза не те реалии, которые они у себе там выображают и калькулируют. Друга справа полега на тим же польські політиці, правіцові, консервативні, консерватищі, коментуєм тих ліваків, їх здаження, їх бурди медійні. Аж на тилі на серіо, вже попросту тим самим коментаторством, вони трохи так коментуєм на серіо, психічний, психіатричний клінік дебілів, ідіотів, скизофреніків, девіаційних персон, которые по наркотиках люб еще якихсь прохах вытважаем дебильные жечи. И они то теж коментуем и как бы трохи сами в тим бьором в клинику, тим психиатричным, скизофреничным бьором левацким, как бы так не то, что удел, але таким самым трохи чинем, трохи как бы пропагуем тем скизофреничный, психичный тем шал, который вырабя коды, шмоды, левацка та паскуцка, шметчова, скизофренична, дьявальность, шатанска, музгу человечего, до которого влязла та хороба, заказна гадость. А с иной стороны, где они, может, разумя правица, где не створишь, где не сделаешь им тен медийный шум, то та скизофренічна левіця бенджі витважала шал, скизофренія, бурди, девіації, психічні, сексуальні, показивач, розказивач, оглашач, як охасло, на цьому польське, щоб тільки їм зауважили і уділили трохи уваги, не тільки трохи, і показали по всім медіа в Польщі, що вони кшичуть, які бздети вони вимовляють, яка у них хора психіатрична, сексуальна, девіаційна ідеологія доктором, то яко хасло, до якої повинні долончити такі ж самі неудачниці, баби, меншизни, такі самі девіаційні хори, у яких в дитинстві, в молодості були великі непожонтки, як в родині, так і в самим собі дебільним тим життю. Вони виплодняємося, як шатанські нащона. Потім вони продукують популяцію своїх хорих психічні, спочатку гормонально психічні, а потім генетичні, психічних, ідіотичних, маніяцьких, девіаційних заховань. І вони в тій популяції дебільних, от которых встрент нормальным людям, они чуют себе барзо файне, приемне, сатисфакційне, кеды их всенде показуем, о них молва розпрешення ще. И найглуна же, что перед гормональными девиациями у человека, не только левака, власне же, наступает девиация греховна, впадание в грех, в неправды, в кламство, ошуство и робение собе с того кламства, ошуство, зиск, пшебиче и кожищ. Потом уж начинаемся гормональные девиации, а потом через родины уж впомповуемся в
хвороби генетичні. Так що бонч на бачноші, be alert, be careful з тими справами гріховними.